Уже третій місяць триває творча співпраця з нашою славутицькою талановитою учнівсько-студентською молоддю. Аліна Теремецька та Христина Мєх майже кожного тижня готують для вас цікаві підбірки нових випусків музичного хіт-параду. Всім привіт! Я Кристина. А я Аліна. І сьогодні тема нашого музикального хіт-параду – любимые мультфильмы мирового кинематографа. Потому что все красивое, доброе, вечное всегда будет оставаться популярным и будет иметь большое значение для каждого человека. Використовуючи неочікувано креативний підхід для створення своїх програм, дівчата обирають різноманітну тематику. Це і найпопулярніші пісні 2017-го, і улюблені пісні з мультиків, і незабутні 80-ті, і сучасний погляд на хіти 90-х та багато-багато інших. На наступному тижні Аліна та Христина пропонують поговорити про кохання та послухати найулюбленіші пісні у День закоханих. Ми дякуємо за таку результативно-позитивну співпрацю нашим юним тележурналісткам Аліні Теремецькій та Христині Мєх. І, безперечно, пишаємося нашою талановитою славутицькою молоддю.